три дні учителі та керівники полтавських шкіл на базі Інституту післядипломної освіти вчителів аналізують демократичний стиль управління та ведення уроків і вчаться розвивати громадянські компетентності. Цього року Полтавщину обрали пілотним регіоном з реалізації освітнього швейцарсько-українського проєкту. Шляхом провадження проєкту ми прагнемо сформувати нову ментальність українців, розуміння того, що саме від кожного з нас, від кожного громадянина України залежить добробут цієї держави і конкретно кожного міста, кожного села. І, власне, виховуючи таку самостійність і громадянську позицію кожного учня, ми виховуємо в них почуття патріотизму, уваги, любові до своєї батьківщини. Наталія Клокар є експертом швейцарського проєкту уже 6 років і вважає, що навчені в його рамках педагоги внесли свою лепту у зміни в суспільстві. Ідея перетворень в українській освіті належить Раді Європи і реалізується силами і фінансами Швейцарії. Експерти говорять про успішне втілення нових ідей на Київщині та Одещині. До роботи по-новому там підготували більше 1000 педагогів. На Полтавщині встигли навчити тільки 6. На тренінгу в Інституті післядипломної підготовки вчителів вони навчатимуть своїх колег. Сьогоднішнє навчання передбачає роботу з 10 тренерами, майбутніми тренерами з компоненту вчителі. Це ті викладачі, методисти, інститути, які будуть впроваджувати проєкт на курсах підвищення кваліфікації. Так само 10 осіб навчать буде тренерами для керівників полтавських шкіл.